І до новин культури. Латиноамериканські та французькі мелодії на дніпропетровській сцені. Фестиваль «Музика без меж» стирає кордони між країнами. Солісти зі світовими іменами у супроводі молодіжного симфонічного оркестру тішитимуть поціновувачів мистецтва творами найвідоміших композиторів. Одна з композицій пролунає в Україні вперше. Із нотами для неї пов'язана майже детективна історія, яку розкаже моя колега. Мелодія бразильської бахіани номер 3 звучить на українській сцені вперше. Виконавці кажуть, ноти для твору знайшлися майже дивом. До Дніпропетровської консерваторії вони потрапили із бібліотеки Лос-Анджелеса. Виконати твір дозволили лише один раз. Скільки можна удивляти виконанням соль-мінорної симфонії Моцарта або п'ятої симфонії Чайковського, які грають всі оркестри? Важно показати, що в світі дуже багато музики, і, несмотря на якоби відкриті границі, ми дуже багато не знаємо. Програму фестивалю не випадково назвали музичним карнавалом. Окрім визнаної світової класики, симфонічний оркестр виконуватиме латиноамериканські та французькі твори. І для багатьох українських слухачів це буде відкриття. Ця музика одновременна і дуже зрозуміла. Язик її, мені здається, має бути ясен будь-якому. І в той же час дуже тонке і глибоке. Таке не дуже часто зустрічаєшся сочетання. Обычно глубокая музыка, она немножечко тяжела для восприятия. А это в данном случае, я надеюсь, что всем ляжет легко на душу. Поціновувачі мистецтва відкриті для всього нового. Ігор Тищенко від концерту лишився у захваті. Зізнається, намагається не пропускати жодної нагоди послухати класику. Тож до консерваторії ходить як на роботу. З дитинства увлікався музикою, так хотіла грати на піаніно, ну так. К этому относился несерьезно. Надо было, вот хотел бы лучше, чтобы стать музыкантом. Ну, уже так привык, уже в консерваторию хожу лет 10. Ну, я считаю, культурному человеку музыка не может не нравиться. Фестиваль триватиме до 2 березня. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.